У Харківському драматичному театрі імені Пушкіна триває показ спектаклю «Онегін». Його прем'єра відбулася 16 листопада. Подивитися театральну версію знаменитого роману та привітати колектив закладу із 85-річним ювілеєм прибула й голова області Юлія Світлична. Пластично-поетична драма за романом Євгенія Онегін відбувається у двох діях. Ця театральна версія демонструє глядачеві знайомий роман у віршах та драматичній формі. Подивитися постанову завітала і голова області Юлія Світлична. Особий трепет я відчуваю, коли зустрічаюся з людьми іскусства. Тому що культура і іскусство в цілому – це духовний фундамент любого государства. І особливо важливо підтримувати і розвивати саме в такі сложные для страны времена. Останні кілька років театр імені Пушкіна, а також чотири інші театри міста Харкова отримали неабияку допомогу від обласної влади. Город необыкновенно благодарен нашей областной администрации за те огромные перемены, которые за последние годы очень визуальные, очень понятные и хорошо воспринимают харьковчане. Спасибо огромное. Голова області Юлія Світлична привітала працівників театру із 85-річним ювілеєм та вручила грамоти і подяки співробітникам закладу. Нагадаємо, розвиток мистецтва та культури на Харківщині знаходиться на особистому контролі губернатора області Юлії Світличної. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.